Телеканалу «Рівне 1» реформи працюють. Сьогодні наш ефір традиційно з'єднує Телемостом громаду, яка вже об'єдналася, та населений пункт, який стоїть на порозі, але поки що не зробив цього вирішального кроку. Отож, сьогодні працюємо у селищі Соснове, яке було засноване у другій половині 18 століття і носило назву Людвипіль. Нині у мальовничому селищі на Случі проживає понад 2000 жителів. Зараз це центр Соснівської селищної ради, яка об'єднує 6 населених пунктів. Про зміни, успіхи і проблеми сьогодні поговоримо із головою Соснівської селищної ради Миколою Котом. Вітаю вас. А також заступником Соснівського селищного голови Павлом Стерлюсом. Вітаю. Традиційно цей населений пункт не один. Ми вже маємо зв'язок з іншим населеним пунктом, де працює сьогодні моя колега Іванна Власюк. Вона розкаже сама. Вітаю там всіх телеглядачів. Сьогодні ми працюємо у Демидівці. Це центр Демидівської об'єднаної територіальної громади. Громада утворена 29 жовтня 2017 року і об'єднала 8 сільських рад і одну селищну. Чисельність населення громади становить майже 11,5 осіб. Про зміни поговоримо з Віктором Іщуком, головою Демидівської ОТГ. Вітаю вас. Та Сергієм Щербатюком, начальником відділу економічного розвитку, інвестицій та регуляторної діяльності Демидівської селищної ради. Вітаю вас. Ірино, сподіваюся, твої гості готові до конструктивного діалогу. Я ж закликаю і глядачів бути активними і ставити питання нашим спікерам по обидва боки телемосту. Дякую, Іванко. Ну що ж, ми розпочинаємо з того, власне, що я озвучила на самому початку. Ми приїхали в об'єднану громаду, і громада, яка поки не об'єдналася. Тож, панове голови, до вас моє перше запитання. Пане Вікторе, давайте розпочнемо з вас. Ви вже головуєте у об'єднаній громаді. Розкажіть, як до цього дійшла громада, ну і, власне, що було найважчим на початках, ну і, можливо, найприємніші моменти? Я вітаю всіх жителів Соснового і жителів об'єднаної нашої громади Демидівського. Звичайно, цей шлях був складний, непростий. Були дуже багато запитань, шукались відповіді, були пояснення, проводилися слухання громадські. Також до нашої громади було залучено, ще також відійшла одна сільська рада Радивилівського району. В результаті цих всіх перемовин, переконань було створено нашу громаду. Звичайно, на початках було важко через те, що це нове, а все нове таке, ну, як нас люди всі бояться нового, змін бояться, але цього не варто боятися. В цьому, звичайно, нам допомагали Центр розвитку місцевого самоврядування, Асоціація міст України. Вони активно нам допомагали роз'ясненою роботою. Також всім, чим могли, приїжджали, допомагали проводити першу сесію установчу. І в подальшому також були, і зараз вони активні учасники цього процесу. Ну, що дало нам, скажімо так, створення громади? Створення громади, в першу чергу, ну, так вагомо, це те, що ми отримали інфраструктурну субвенцію. Інфраструктурну субвенцію за цей період ми отримали близько 7,6 мільйонів гривень. Це вагома така цифра. За рахунок інфраструктурної субвенції було проведено освітлення 15 населених пунктів, також було перекрито садочок, дах і на розвиток громади виділені кошти. Також зараз ми хочемо придбати трактор для житлового в ЖКГ і виділили також кошти на придбання автобуса шкільного. Слідуючи, що таке вагоме те, що коли були селищні ради, сільські ради, у всіх них були проблеми. Вони зараз залишаються, але зараз, ну, сільська рада не мала такого доступу до керівництва вищого, щоб вирішити
ці проблеми, підняти ці проблеми. Зараз ми ці проблеми просто згуртували, систематизували, і нас чують в області, і в Києві. Ми звертаємося і помаленьку стараємося вирішити ці проблеми громади. Дякую, пане Вікторе. Давайте про проблеми. На проблемах ми зупинимося трошечки згодом. Пане Миколе, відразу до вас запитання. У 2017 році от рахували дні, тижні, місяці. От. Чому ні? Чому так і не вийшло? Всім доброго вечора. На жаль, є певні обставини, можливо, навіть і чиїсь інтереси, або якби за всім стоять люди. От. І відповідно від цього відштовхуємося. Тобто Соснівська селищна рада і Соснівська громада запропонували у 17-му році, дійсно, мною як селищним головою була зініційовано розпорядження написано селищного голови про добровільне об'єднання територіальної громади. На той період згоду дали всі, тобто наші сусіди, три сільські ради, дали згоду на об'єднання. Але подальші дії були незрозумілі як для мене, так і, мабуть, для нашої громади, для всіх, і, мабуть, і в районі. Тому що ми пройшли весь процес від першої сесії, друга, тобто всі процедури ми пройшли і отримали позитивні висновки РДА про створення об'єднаної територіальної громади. Але, на жаль, лише Губківська сільська рада на теперішній час нам надала остаточне рішення прийняли і мають позитивні висновки ОДА про створення цієї громади. А Марининська сільська рада і Хмелівська сільські ради не дали згоду на створення цієї громади. Тобто зараз існує патова ситуація, і ми є заручниками. Чому? Тому що ці дві сільські ради не дали відмову і не дали згоду. Тобто, якби була відмова, ми могли б розпочати цей процес ще в тому 18-му році, все по-новому, і, можливо, запросили лише тільки Губківську сільську раду, і тоді, можливо, це вже об'єднання на цей час, на цей період вже відбулося. Але маємо те, що маємо. Чому такі процеси? Ну, мені здається, більше це питання, мабуть, на це питання має відповісти громада Марининської сільської ради і безпосередньо голова сільської ради, тому що були судові процеси і, ну, безліч було різних моментів, цікавих і не дуже. Ну, на теперішній час поки що так. Маю надію все-таки, що вона відбудеться, ця громада, тому що всього-навсього залишилось одне рішення прийняти, як Хмелівській сільській раді, так і Марининській сільській раді. Пане Вікторе, хотілося б почути от вашу думку. Ви вже працюєте у громаді. Чому так от відбувається? Чому громади не кажуть ні так, але й не кажуть ні? Як можна діяти, аби таки дійти до об'єднання? Ну, я вже казав, це таке складне питання і досить важко наших людей переконати. Вони так дуже бояться в нас люди реформ. І любих змін, вони так от заживуть, оце так нам добре, і ми так хочемо жити. І це так, а вони, ну, їм треба більше показати, на прикладі інших громад, що це дасть. Очевидно, для того села треба показати, от ви отримаєте там інфраструктурну субвенцію, такий-то, іменно те село, яке не хоче. Скільки ви будете мати коштів, отримаєте на розвиток самої сільської ради. Отака моя думка. Звичайно, треба пояснювати також, що якщо вони так і далі залишаються сільськими радами, а не ОТГ, значить, вони не мають доступу для отримання якихось грантів, приймання участі в проєктах. Ми зараз теж залучаємося, багато проєктів приймаємо участь. І, звичайно, з того отримуємо користь, кошти певні, знання і розвиток громади. Пане Микола, намагалися
Я хочу сказати, погоджуюсь з колегою. Ну, перевагу дають громадам, які вже об'єднані, навіть у якихось там проєктах, можливо, зараз Павло Олександрович більше розкаже про це. Ну, але ми з цим стикнулися. Тобто, коли пишемо проєкт, ми, ну, відповідно, консультуємося з професійними людьми, які, відповідно, там якісь певні мають до того відношення. Але коли ми подаємо ці проекти, нам зразу говорять, ну, на різних рівнях і будь-які там проекти, що перевагу дають все-таки ОТГ. Тобто громади, які об'єдналися, більше їм дають перевагу. Цю ситуацію сусіди знають, все обговорювали. Ми проводили безліч зустрічей як на території селищної ради нашої, так і виїжджали в сільські ради і в Хмелівку, і в Губків, і в Маринин. Ну, безліч було зустрічей і громадські обговорення, тобто запрошували спільні круглі столи. Ну, що тільки ми не робили. Ми навіть дійшли, бачите, ми дійшли до спільної робочої групи, і в спільній робочій групі обговорювали моменти, які ми маємо робити після того, як створиться громада. Тобто і акцент ставили не на Сосновому, як центрі, а якби більше перевагу давали, наприклад, і враховували потреби сусідів. Тобто були в робочій групі, приймали участь 4 представника. Тобто наша громада, ну, селищна рада велика по кількості населення. Ми навіть переважаємо, якщо об'єднаються сільські ради, ці 3 сільські ради, у нас все рівно населення буде більше. Але ми пішли навіть на такий крок, зробили однакову кількість представників у цій робочій групі для того, щоб, ну, забезпечити обговорення рівно, ну, рівномірно. Тобто, щоб не було, що ми перетягуємо якесь на себе десь одіяло, такого не було. Ну, обговорювали, все, здається, погодили. Ну, чому така ситуація? Для мене, чесно, відверто кажучи, дивно і незрозуміло. Ну, але маємо те, що маємо зараз. Ну, давайте спробуємо, можливо, чи переконати, принаймні переконати, дати якусь конкретну відповідь. Пане Вікторе, давайте спробуємо на вашому прикладі. Ви говорите про те, що відразу з існуванням ОТГ так само були і проблеми, які раніше селищна рада не могла вирішити, а тепер це стало простіше. Про що саме ви говорите? Давайте детальніше. Ну, дивіться, раніше сільські ради по кожній, вони мали бюджет, але вони не були потужні, бюджети були невеличкі. Зараз, коли в нас є бюджет великий, ми можемо так, наприклад, от ми в Княгининській школі опалення поміняли повністю. Це великі, це 1 400 000 гривень. Звичайно, Княгининська сільська рада не мала таких коштів і не могла б їх. Розумієте, ми можемо, конкретно ми розробили програму розвитку громади, і ми, відповідно, йдемо в кожному селі, по кожних об'єктах, ми розглядаємо їх і виділяємо кошти. Тим самим можемо щось таке зробити, дійсно, яке не могла сільська рада раніше зробити. Так само поміняти котли в школах. Ну, от це все досить такі концентрація коштів, і іменно депутати з кожного села, ми збираємося, широко обговорюємо це все. І приймаємо спільні рішення. Пане Микола, чи є якісь розрахунки приблизні хоча б? Що можна було б зробити у інших населених пунктах, або принаймні, які б кошти могли бути направлені саме туди? Ну, дивіться, я просто, от, ну, є таблиця, звичайно, ми, є в нас порівняння, я можу, якщо оператори покажуть, можливо, навіть на екран показати. Тобто є розрахунки певні, що мала би громада при об'єднанні, і на тепер просто графік покажу, простий, так? Ось оператор. Ось сюди, будь ласка, так. Так, ага, на вас, я зрозумію. Дивіться, от на теперішній час, от наша громада Соснівська, ви бачите, так? Це... І сусіди наші, Хмелівська, Губківська і Марининська. І оце графік, якщо ми об'єдналися. Тобто, я думаю, що воно саме за себе все говорить, тут без коментарів. Якщо навіть от зараз ви подивитесь на цей графік, на теперішній час, як ми знаходимося, на якому рівні,
то знову ж таки хочу погодитися з колегою, що все-таки селищна рада, вона більше спроможна навіть на теперішній час проводити певні дії. І от ми зараз, Павло Олександрович більше розкаже про навіть про ті досягнення, які ми досягли у певних проєктах. Але ми можемо ці проекти співфінансувати. Тобто, щоб прийняти участь у проєкті, кругом просять співфінансування. Якщо, наприклад, будь-яка рада не спроможна великий проєкт потужний, навіть там по дитячому садочку, по опаленню чи по криші співфінансувати, бо це ж не тисячі, а це мільйони гривень, то цей проєкт просто не запрацює. Чому? Бо громада не дасть ці кошти, свій відсоток. І, відповідно, державний бюджет, чи там обласний бюджет, чи районний, вони ці також ці кошти не нададуть. Тому тут, зі своєї сторони, от ми, наприклад, працюючи там з 15-го року, вже так, кінець 15-го року, так, кожного року робимо якісь там дороги, або за бюджетні кошти, або домовляємося з підприємцями, бізнесменами і так далі, затягуємо якісь можливості. Є в нас потужний Держлісгосп на території селищної ради, який також нам допомагає в цьому плані. Тобто ми якісь певні моменти, навіть враховуючи те, що коштів обмаль, але ми намагаємося зробити, виконати. А от мала сільська рада, вона, ці кошти обмежені, там і бюджет менший. Вони, на жаль, не можуть приймати у великих якихось грантах чи проєктах, приймати участь у співфінансуванні. Відповідно, вони не приймають участь. Тому, навіть враховуючи, одним із аргументів таких серйозних було, коли ми робили там круглі столи і з колегами, і з депутатами зустрічалися по сільських радах, то один був із аргументів того, що, наприклад, краще кошти, ми знаходимося на території мальовничій, тобто в нас дуже великі перспективи розвитку туризму. На жаль, на теперішній час чи на сьогодні, від початку незалежності України, цей напрямок взагалі в нас на території не розвивався. Але великі є потужності в цьому напрямку, і дуже багато є грантів, де можна залучити кошти якраз в цьому. Власне, хочеться поговорити іще про одну складову децентралізації. Це так звані співпраця з районами. Пане Вікторе, відразу до вас тоді запитання. Знаю, на Демидівському районі фактично лишилося, можливо, на пальцях можна, однієї руки можна перерахувати кількість сіл, які не приєдналися до жодної об'єднаної громади. Як у вас співпраця з районом? У нас залишилося, там нема що рахувати, одне село лише. Аж село одне. Не в громаді. Так. Так. Які в нас співпраця? Вони свої функції виконують, ми свої функції виконуємо. А якихось... Районна адміністрація, районна рада. Тобто якихось непорозумінь або розбіжностей у вас немає? Не ущемляють, якщо говорити вже російською? Бачите, це все йде з того, що у нас ще законодавство повністю не розділена і не до кінця проведена реформа. І це все тільки якщо на рівні законодавства, якщо воно буде розділено, чітко вже прописано, тоді не буде. Виникають питання, але ми якось їх помалу вирішуємо. Якщо не таємниця, в якій самі сфері виникають найбільше, можливо, такі точки дотику? Точки дотику – це в нас дороги. Через те, що в нас, дивіться, якщо рівномірно розподіляти, у нас громада займає 11300, сільська рада одна і ще одна Беремельська громада, там 3000 з чим-то людей. Відповідно, якщо область дає на район, кажуть, так треба порівну. Звичайно, тут не порівну треба ділити, а відповідно від кількості населення. Тобто, отакі маленькі тонкощі. Пане Микола, у вас як співпраця з районом? Я, можливо, принаймні, одна ОТГ у вас в районі вже є, так, у Перетнівському, правильно? Вже є. Дали можливість. Так. Я хотів би, можливо, цю тему опустити, тому що,
як на мене, можливість була створення ОТГ було ще в 15-му році до моєї каденції. Тобто було, тоді вже були перспективні плани розроблені. І була, наприклад, зараз в нас немає рішення цих остаточних по Маринину, а тоді було попереднім головою розіслані запрошення сусідам, і перші, хто дав на це дозвіл чи свою позитивну відповідь, це була Маринецька сільська рада. От на той період, можливо, потрібно було краще запрацювати і більше це все пришвидшить, і воно вже до початку, коли прийшов я вже на цю посаду, я думаю, що вже тоді могла бути громада, або хоча б вже був би період такий, що була б вона на завершенні. А можливо, вже було б в ОТГ вибір. Я б хотів би більше звернутися, якщо можна, так, до пана Віктора. Мене цікавить таке питання. От, наприклад, ви вже пройшли цей період і знаєте, як воно все відбувалося. Мене більше цікавить, наскільки було просто чи не просто, чи які нюанси виникали при передачі. Тобто ми розуміємо, що спільна власність була, і в ОТГ відходили певні будівлі, приміщення, засоби там основні. В такому напрямку. Чи легко було там депутати приймали це рішення, голосували, чи все-таки було якісь там постійно ці домовленості? Як цей процес відбувався? Дякую. Зі сторони депутатів не було в нас такого опору, нічого. Ми зразу ж, як тільки створилися, зразу забрали первинну медичну допомогу і освітні заклади. Звичайно, це є час через те, що у нас громада велика. Це все прийняти. Практично ми потратили цілий рік на процес переоформлення, переведення цих закладів наше відомство, наше підпорядкування. В основному, що це бумажна робота, досить багато, треба рішення нашої сесії, громади, потім рішення районної ради, потім ми ще мали рішення Радивилівської районної ради теж, було досить багато таких бумажної роботи. В принципі, співпраця була достатня, хороша, співпрацювали, таких ніяких супротивів ніхто не робив. Розумію. Ще одне можна питати? Так, будь ласка. Зараз практично у нас все, в громаді вся структура є, крім у нас є районна лікарня, ще крім районної лікарні тільки. А в штаті... Але це тривалий такий період, багато треба рішень сесії, відповідно. Є над чим працювати. Ясно. Юристам. От я хотів якраз запитати у вас, чи є у вас в штаті юрист? Він був, чи він так, є? Так, у нас є. Він був до того, як у вас було? У нас не було. Юриста не було, зараз у нас в штаті два юристи. Навіть два. Через те, що зараз досить багато питань, які є юридичні. Юрист мусить бути. Без юриста нічого не можна робити. Зрозумів. Дякую. Власне, поговорили про тонкощі більш документальні, але мені хочеться заглянути трошечки, можливо, наперед. 2020 рік обіцяють роком переломним, оскільки саме до цього часу всі громади мають добровільно об'єднатися. Пане Микола, як бачите розвиток Соснового у 2020-му і далі? Тільки з позитиву. Я думаю, що зараз у нас на теперішній час новий президент, новий парламент, і ми всі сподіваємося, і громада, я думаю, що всі в Україні, нас люди сподіваються на те, що ці зміни будуть швидкі, будуть позитивні. І, як на мене, якщо навіть наша громада до кінця року не спрацює, тобто це слово «добровільно» не буде, то маю надію, що в наступному році вже певними там законодавчими актами чи будь-якимись, скоріше все, що законодавчими актами, буде прийнято, забране це слово добровільно, і все-таки громада, Соснівська громада буде. Тобто і перспективи розвитку дуже великі. Ще раз хочу все-таки звернути увагу, що можливості є і, як на мене, розумієте, ми працюємо, відштовхуємося від чого? Від того, що не чекаємо кошти, поки нам там дадуть, чи просто проїсти їх, чи
щось таке. Треба відштовхуватися від того, що всі кошти, які там акумулюються, наприклад, для розвитку. Тобто робити якісь такі проекти, ну, соціальні, вони потрібні також, я не проти, але і вони в нас є, більше ще раз скажу, Павло Олександрович, що скаже, але все-таки по розвитку. Тобто треба вкладати гроші, щоб якось розвивалася інфраструктура, розвивалося селище, залишалася молодь, тому що велика проблема є те, що виїжджає дуже багато молоді. І ну, чим більше молодь залишається, створюються нові сім'ї і якби живе село. Тому що виїжджає дуже багато людей і воно... Думаю, що громада буде 100%, я в цьому впевнений. Позитивне таке налаштування. Пане Вікторе, яке ваше бачення життя Демидівської ОТГ після 2020 і подальші роки? Можливо, плануєте ще розширятися? Чи, можливо, з кимось об'єднатися? Звичайно, через те, що якщо ми так цікавилися документами, все, чим більша громада, тим краще вона життєздатніша. І ми плануємо теж об'єднуватися з іншими громадами. Зараз ми з ними співпрацюємо, хочемо разом використовувати їхні ресурси і наші ресурси для розвитку. Звичайно, як кожна громада, ми почали вже розуміти, що ніхто нам таких, ну, ми повинні самі заробляти кошти, вишукувати їх, дивитися, що можна, залучати інвесторів. Але, ну, звичайно, багато в мірі, в великій мірі, це теж залежить від державного законодавства. Будемо надіятися, що воно буде сприяти нашому розвитку також. Ну, міграція населення теж це проблема всіх громад. Ми теж над цим питанням працюємо, наскільки будемо ефективно будемо бачити. Подальшому, звичайно, буде громада розвиватися. І хотілося б почути, можливо, от з вашого досвіду, чого варто боятися на цьому етапі новоутвореним громадам? Бо, як то кажуть, тим, хто був в числі перших, напевне, з однієї сторони легше, адже фінансова підтримка була значною, але, можливо, була гірша законодавча база. Що тепер? Ну, тепер, звичайно, буде підтримка менша, через те, що раніше ділилося як? Виділялись кошти інфраструктурної субвенції, скільки там мало громад було, між ними ділилося. Зараз кожним роком кількість громад збільшується, відповідно, при поділі і фінансування зменшується. Але на це теж не варто звертати увагу і не варто зразу, ну, треба зрозуміти, що зразу тобі нічого так от ти захотів і все не вийде. Це треба працювати, думати, обговорювати, спілкуватися з людьми, шукати якісь компроміси. І тоді все можливо, можна зробити. Саме основне – надіятись, вірити і над тим працювати. І тоді вам все вдасться. Що ж, реформа децентралізації – це лише одна з реформ, яка нині працює у нашій країні. Саме тому на сайті телеканалу «Рівне-1», «Рівне-1.ТВ» розміщений спеціальний тест про те, наскільки добре ви орієнтуєтеся у реформах. Проходьте його, публікуйте свої результати у соціальній мережі Facebook, позначайте телеканал «Рівне-1». Серед тих, хто найкраще відповість на ці тести, від телеканалу чекайте подарунки, екскурсію. Ви зможете побачити, як працює телеканал і, можливо, навіть спробувати себе у ролі наших журналістів. Тож, долучайтеся до цього тесту і публікуйте свої відповіді. А мені поки що хочеться почути, власне, думку громади, оскільки саме вона живе в об'єднаній громаді або поки що ні. Хочу звернутися до жителів Соснового з таким простим от запитанням. На вашу думку, потрібна громада? Чи хай краще от поки лишається все, як є? Підходьте ближче до мікрофону, інакше я піду до вас. Підходьте, хочеться почути вашу думку. Я зрозуміла, я йду. Все. Ходіть ближче до мене, ходіть сюди ближче, ходіть. Добре, йду до вас. Все, йду до вас ближче. Я вже прийшла, буду тривати. Доброго дня, як вас звати? Давайте Тетяна. Дуже приємно, пані Тетяна. Я одна живу, не одна, поруч, ще є пару чоловік, які рядом живуть. Громади як такої немає, це все представники нашої школи. Громада не знала, що такий захід сьогодні буде в нас в Сосновому. Що можна ще запитати
у голови і в заступника. Так, будь ласка, маєте запитання? А немає. Нема питань. Нема, тому що вони не хочуть цього. Не було бажання. Ага. А як же? Вони говорити з людьми не хочуть. А на вашу думку, треба от об'єднана громада? Дуже треба. І давно треба було. Давно. Маренін хоче, Губків хоче. Хмелівка, вона мусить уже піти, бо тому що вона там буде забите село, в якому немає ні школи своєї, ні дитячого садочка. Одна сільська рада, маленька і хутор. То вже вимушено швидше. Вимушено можуть бути. А в нас бажання такого, як селищна рада, в нас керівництва не було бажання до цього. Це можете запитати, кого хочете. Почула вас. Можливо, маєте запитання до представників об'єднаної громади. Вони можуть поділитися досвідом. Ну, що, я їм бажаю успіху, тому що вони грамотний чоловік, який дбає за своїх людей, дбає за свою громаду. Я їм тільки успіху бажаю. Дякую вам, пані Тетяно. Так, хочеться ще мені думку почути. Ходіть до мене ближче. Ходіть. Питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте познайомимося спершу. Василь звати. Дуже приємно. Питання до пана Віктора Демідівку. Скажіть, будь ласка, ви як стали об'єднаною громадою, вас інвестори пішли до вас, чи як ще запитати? І вас, які плани у вас далі, подальшому, які плани будуть? Дякую. Ну, дивіться, що... Для того, щоб пішов інвестор, потрібно створити йому умови. І зараз ми потратили цей рік на те, щоб ми провели аналіз всіх земель, які в нас є, які можна надати інвестору в оренду. Так само ми створили інвестиційний план. У нас на сайті громади ви можете побачити, що в нас можна деякі ділянки взяти, де використати, з чим. Також ми... заохочуємо, спілкуємося з нашими нашими підприємцями, фірми для розвитку їхніх. Це процес такий, розумієте, який зразу не стає, отак всі кинулися і побігли, інвестори. Зараз в нас так само є, громада є сільськогосподарська, у нас таких промислових немає заводів. Звичайно, ми свій... піднімаємо, стараємося і стимулюємо місцевий бізнес, мале підприємництво. І також ми зараз інтенсивно займаємося туризмом. Пишемо проекти, займаємося, розробляємо маршрути туристичні для заохочення. Щоб прийшов інвестор, треба йому показати відкритість. І ми зараз цим займаємося. Щоб дякую. Ще одне питання. А влада вам чимось допомагає так, щоб ви далі розвивалися? Дає якісь кошти там на туризм чи, ну, ви зрозуміли? Щоб ті села, які там відстали, щоб їх якось підняти туди, заохотити молодь, щоб строїлись там, ну, бізнес свій відкривали. Чи влада дає якісь кошти на це? Вам. Ну, велику не вам, частку а для громади. Інфраструктурної субвенції ми спрямували іменно на малі села і на села. Не на іменно на не саме селище Демидівку, а на села. Для її, да. Щоб люди побачили, відчули, що їм покращення. Що за них дбають і їх не забули. Дякую. Так, пане Василю, а хочеться почути вашу думку, власне. От об'єднана громада, потрібна вона чи ні? Чи хай краще от потім зверху об'єднали, як об'єднають? Чи краще добровільно домовитись? Майбуть добровільно, і вона потрібна. Через те, що я попитав за села, бачите, ну, в Сосновці є завод лісгосп. Ми можемо від заводу, так як за податки, существувати чи жити. А другі села, такі як Хмелівка, там, другі села, то вони ж за що ж вони будуть жити? Вони, звісно, повинні. А не шкода, що так свої гроші доведеться трохи на інших витрачати? Я в своїй хаті держу гроші. Почули вас, дякую. Дякую вам. Так, так. Людмила. Відповідаючи на запитання, чи потрібна нам громада, так, звичайно, пані. Нам громада потрібна. І, ну, трошечки не посперечаючись, а
альтернативу давати відповідь моїй попередниці. Мені дуже приємно, що у нас керівництво селищної ради прийшли молоді, енергійні хлопці, які хочуть працювати. І ви почули із розмов нашого селищного голови, що він ініціює об'єднання громад, що воно не завжди іде. Це не наша провина. Коли буде виступати пан заступник, ви будете мати можливість почути, скільки зроблено цими хлопцями в позитивному плані. Ну, я думаю, що про це ще ми зараз поговоримо. І тому я просто щиро, я би хотіла б побажати підтримки, розуміння. Ну, звичайно, від місцевих жителів цю підтримку вони мають. І я надіюся, що якщо в нас буде об'єднана громада, а вона буде, і вона дійсно буде, значить, в нас все буде добре. На вашу думку, от який формат навіть краще? Називається зараз три сільські ради. Губківська, Хмелівська та Маринінська. На вашу думку, краще як? Брати той Губків, який погоджується, і на цьому обмежитися, чи все-таки дочекатися ще двох? Ну, бачите, хотілося б, щоб об'єднання цієї громади було добровільне. Хотілося б, щоб люди дійсно усвідомили, що вона їм потрібна. Ну, і якщо вже чекали стільки, тим більше я знаю, скільки було розмов, скільки було круглих столів, і там не всі жителі Маринина і не всі жителі Хмелівки проти. Ну, а якщо декілька, і частина не хоче, ну, будемо надіятися, що прийде усвідомлення. Що ж, дякую вам. Сподіваюся, у наших глядачів так само будуть ще питання. Не соромтеся, підходьте, мікрофон на вас чекає, інакше я піду до вас. Як ви вже зрозуміли, що я піду. Так, Іванко, дуже хочеться почути, власне, що думає з цього приводу Демидівка. Як їм живеться в об'єднаній громаді? Так, Ірино, дякую. Дивіться, у нас так само є громада, яка готова спілкуватися. Можу попросити вас підійти ближче трішечки до мікрофона, представтеся, як вас звати? Людмила. Людмила, ще можна ближче підійдіть. Скажіть, от ви об'єдналися, чи відчули ви якісь зміни? Звичайно, я як представник очолюю позашкільний заклад в нашій громаді, то тільки відчули такі помітні кращі зміни. У нас дуже багато було гуртків, ну, дано на школи. Тепер всі об'єдналися в наш заклад позашкільний, в установу всі працюють. Дуже зміцнила матеріально-технічна база. 80 тисяч гривень виділили нам на придбання акустичної техніки. Великі кошти виділяються на ремонт, які раніше ми навіть і не чули, і не знали. І на зміцнення придбання стендів, подіумів для різних оформлення виставок. Я думаю, що тільки наш заклад процвітає в нашій Демидівській громаді. Це завдяки голові Віктору Миколаївичу, заступнику Сергію Олексійовичу. Ну і тісно співпрацює будинок творчості з управлінням освіти, культури, туризму, молоді, спорту. Це Олена Григорівна очолює. Я тільки хочу подякувати цим людям за таку підтримку закладу і дирекції колективу, і діток наших, бо наш заклад працює і, ну, виходить і на школи, на ліцеї. І багато дуже таких дітей обдарованих. Ми займаємо призові місця і обласні, і всеукраїнські конкурси виграємо. От нещодавно ми виграли, перше місце зайняли у всеукраїнській такій виставці конкурсу «Знай, люби свій край», перше місце. Ну, це тільки завдяки підтримці нашій громаді, депутатам селищної ради. Тобто, ну, звичайно, колективу, діти дуже обдаровані в нашому селищі Демидівка. Це тільки завдячуючи їм. Ну і нашим педагогам, які навчають і виховують так наших діток. І я ще хочу сказати, як житель цієї громади, що я бачу великі дуже зміни, і порядок, і чистота в селищі, і дороги. Ну, все тільки на покраще. Це, ну, я думаю, що громада – це сила. Я тільки хочу подякувати нашій громаді, ну, ще творчих більших здобутків, ну, і процвітання і своєму закладу, і громаді в цілому, і цим людям, які очолюють. Ось, чи порадите ви засновому об'єднуватися? Так, звичайно, об'єднуватися. Все ж таки переваги побачили, да, так? Да, це і більші кошти, більший бюджет на такі заклади позашкільної установи.
Раніше ми не мали таких коштів, а зараз це тільки завдячуючи громаді. Наш колектив дуже задоволений, що ми в громаді. Дякуємо вам. Я так само хочу попросити, можете, будь ласка, підходити, бо інакше буде, як Ірина, так підходити до вас. Підходьте, підходьте, підходьте. Так, ви живете в Демидівці, так? Живу я в Демидівці. Як вас звати? Людмила, працюю я в Демидівському дитячому садку. Звичайно, ми раді, що громада створилася, стало нам краще жити, але в нас є одне питання до Віктора Миколайовича. Є такий закон прийнятий для педагогічних працівників, виплачується престижність. Коли була громада не створена, ми отримали 20% за престижність. Створилася громада, з травня місяця 2018 року нас перевели на 5%, бо там є від 5 до 20. Хоча з вересня місяця 2018 року вже престижність зросла від 5 до 30%. От я хотіла запитатися, чому ми такі обіжені? Ну, чого, де кошти поділися? Ви кажете, що так багато виділялося для вас. Ну, невже не можна нам було додати хоч тих 10%, що ми вже більше, як вже майже рік, вже в травні рік, вже більше минуло, але так на 5% ми лишилися. Це освітяни всього ОТГ страдають. Це не тільки наш дитячий садочок. Це і вчителі, це і дитячі садки, а їх в нас у громаді багато. Пане Вікторе, що скажете? Ну, дивіться, перше, по освіті. По освітній субвенції у нас, звичайно, не вистачає коштів. Дефіцит 1 300 000. Це при тому, що у нас інтенсивність теж 5%. Відповідно, по садочках теж у нас було відкрито новий садочок, ви знаєте, Дублянський. Відповідно, пішли вже витрати на інший садочок. І покривати такі, ну, іменно давати, ми зараз не в змозі. Але ви мені скажіть, будь ласка, мені здається, що стосується заробітних плати, то є ж закон на покращення садків. Ми згідно законодавства ми виплачуємо. Ну, мені здається, якщо вже зросло на 30%, а нам платять ще 5%, то таке можна вже для вчителів, для освітян щось знайти? Від 5 до 30. Ну, то ми покращення такого великого не бачимо, бо ми великої зарплати маємо. А ваші зарплати як? Відповідно, звичайно, ми на цей рік будемо дивитися через те, що в нас є групи, є нагрузка по групах, є садочки, де великі групи, є садочки, де менші групи. Виплачували нам раніше відрядні, ми їхали на підняття кваліфікації, на курси їздили, виплачували відрядні, тепер відрядні відмінили. Ну, то про людей відрядні треба ж також дбати. Ми ж то надіялися на краще. Давайте ми з вами знайдемо таке спільну мову, і ви таке десь знайдете для нас кошти і нас не образите. Пане Вікторе, що скажете? Будете шукати конструктив? Ми конструктив шукаємо, і ми знаємо цю проблему. Розумієте? Хочете відомо. Але ще я вам пояснив, що ми, наприклад, ну, всім однозначно, через те, що є різні групи, садочки, ви самі знаєте. Є де садочки по 10 чоловік, група, є по 20. Звичайно, вже в нас була на наступний бюджет, щоб переглянути, і там садочкам, де є іменно великі групи, повністю заповненість, відповідно буде. Ну, то потім, будь ласка, потім ще я вам наперед можу ще сказати, що коли йшла попередні, вони просто дуже роздули штат. Був штат роздутий автоматично перед своєю каденцією, стільки реклами на вибори. Як ви маєте на увазі, що в нас роздутий штат? Були у нас садочки, є там інші установи, де спеціально людям розбувався штат. Я розумію, але його треба привести теж норми до нормативної бази. Ну, надіємося, що ви чуєте нас і таки нам додаєте хоч 10%, бо ви ще минулого вересня нам обіцяли, що ви нам 10 додаєте, а вже і 2 вересень, а ми на тому самому сидимо. Дякую вам за запитання. Поки ми залишимо трішечки надалі запитаннячко, а передаю слово Ірині у Соснове. Дякую, Іванко. Ну, власне, говоримо ми, як не крути, все одно вертаємося до теми грошей. Як їх заробляють у громадах і у інших населених пунктах, і пропоную зараз поговорити. Хочу звернутися в першу чергу, пане Сергію, до вас. Озвучили суму у 7,5 мільйонів інфраструктурної субвенції. Це сума, яку отримуєте щороку, чи загалом? Та сума, яку отримали за час існування громади? Це моє перше відразу запитання. Ну і якщо можна, трошечки детальніше. На що саме спрямували ці гроші у першу чергу?
Якщо зупинитися детальніше на інфраструктурні субвенції, то ця сума – це загалом за існування громади. У 2017 році ми отримали майже 4 мільйони гривень. У 2019 році ця сума зменшилася, відповідно, вже отримано 3 мільйони 600 тисяч гривень. Це пояснюється тим, що сума формується відповідно до постанови Кабміну і формула затверджена, яка враховує і кількість громад в Україні, і кількість, відповідно, населення так само в громаді. Ця сума, відповідно, щороку буде зменшуватись, оскільки утворюються нові громади в Україні. Минулого року було за свої кошти реалізовано 11 проєктів. Це, зокрема, 8 проєктів щодо капітального ремонту, реконструкції вуличного освітлення по сільських населених пунктах. При цьому враховувалась потреба саме віддалених населених пунктів. Це брали акцент, наприклад, села такі, які знаходяться і приєднані, наприклад, Пляшівській сільській раді Радивилівського району, інші села. Також було проведено капітальний ремонт даху на дитсадку, який знаходиться у селищі Демидівка. А на кошти, що залишились, було розроблено дві проектно-кошторисні документації. Ось. Цього року пішли таким шляхом, що зосередилися на меншій кількості проєктів і спрямували субвенцію саме на більш на розвиткові такі ініціативи. Це, зокрема, розробляється генеральний план селища, оскільки попередній він досить застарів і не відображає актуального стану ситуації по населеному пункту. Також буде придбаний трактор із відповідним обладнанням навісним для потреб комунального підприємства, щоб могли надавати більш ширший спектр послуг. Також буде придбаний на умовах співфінансування автобус шкільний для опорного закладу, який розміщений в селищі. Ну і також буде відремонтована система опалення у Пляшівському ліцеї і освітлення на кількох вулицях селища. Ось такий у нас розподіл. Пане Сергію, але це мова йде виключно про інфраструктурну субвенцію. Чи, можливо, і свої кошти вкладаєте? Як тут обираєте найпріоритетніші напрямки? Так, власні кошти теж залучаються до співфінансування. Це важливо, щоб забезпечити повну реалізацію проєктів, адже самої інфраструктурної субвенції чи інших субвенцій їх не вистачить для того, щоб вирішити всі питання. Як обираємо? Ми намагаємося йти цілеспрямовано, комплексно, і тому відразу після створення громади за сприяння фахівців Рівненського центру розвитку місцевого самоврядування було розроблено стратегію розвитку Демидівської селищної ради на період 2022 року. При час розробки цього важливого стратегічного документу було враховано як фахові дані, які були в селищній раді, так і громадську думку. Тут залучалися і депутати, підприємці, бізнес, старости. Тобто всі, хто мали якісь думки, вони подавали, були опрацьовані і розроблена ця стратегія. І тепер вже, відповідно, щороку розробляється програма однорічна соцекономрозвитку. І вже, відповідно, тоді в ній відзначені ті заходи, дії, які потрібно виконати для того, щоб досягти бажаного ефекту. Що ж, якщо грошей інфраструктурної субвенції Соснова немає, але також має чим заробити. Пане Павле, трошечки більше від вас тоді. Де бере гроші Соснова, від чого живете, скажімо так, ну і чого вже вдалося досягнути? Куди вкладаєте? Ну, доходів в нашій громаді небагато, якщо взяти, наприклад, розрахунки фінансові нашої громади, це доходи відповідно до інфраструктурної субвенції, яку ми могли би отримати в розмірі, наприклад, 3 мільйонів, то наш бюджет загалом 1,5 мільйона гривень. Тому доходів у нас поки що небагато, але все ж таки стараємося залучати кошти позабюджетні, тому що свої кошти не можна використовувати зараз на розвиток. Також працюємо на перспективу. Робимо генеральні плани всіх населених пунктів, стараємося ремонтувати дороги і вкладаємо у співфінансування проєктів. Перший проєкт, який в нас, скажімо так, вдалося досягти якихось хороших результатів, був у 2018 році, це по роздільному сміттю. Взяли участь у конкурсі, це було вже другий рік поспіль. Перший рік не вдалося нам нічого досягти, це був проєкт по туризму, по розвитку туризму на території нашого Наслучанського регіонального ландшафтного парку.
створенню такого бази для велопробігу. Це проекти, які ви пишете на обласний рівень, правильно я розумію? Чи, так, можливо, звертаєтеся до інших донорських організацій? Зверталися, також писали проекти на інші організації, але вже вище про це говорили, що проблема в чому? В тому, що, наприклад, ОТГ має переваги, як в тому, що їм надають більшу перевагу, тому що вони ОТГ, як і в тому, що вони мають фінансовий ресурс. Тобто, якщо ви готуєте проєкт, у вас є фінансовий ресурс на його співфінансування, то ви можете його писати на різні теми і мати переваги в тому, що ви його переможете, тому що у вас є кошти, щоб його зробити якийсь більш потужний і більш цікавий. Так як у нас, наприклад, бюджет обмежений, тобто ми не можемо якийсь потужний проєкт зараз реалізувати, тому що маємо обмежені кошти. Давайте трошки... Для цього нам і треба створення громади. Давайте тоді трошки більше зупинимося на тому проєкті, який ви вже реалізовуєте. Ну, зараз реалізовуємо проєкт, який у 2018 році переміг. Це роздільне сортування сміття. Передбачено ним створення 7 майданчиків на території селищної ради для роздільного сортування сміття. Ремонт в приміщенні складу, де буде воно це все зберігатися. І прес, який буде його ущільнювати і потім здавати на переробку. Як впроваджується зараз цей процес? Як він триває? Ну, створено вже 4 майданчика, зроблено покрівля в цьому приміщенні, де має складуватися продукція, закуплений прес. Тобто до кінця року якби він має повністю вже запрацювати на 100%. Основна якби проблема в реалізації цього проєкту все-таки залишається від того, що неактивно люди включаються в процес сортування сміття. Не хочуть заключати договори з комунальним підприємством на вивезення сміття централізоване. Централізоване сміття у нас вже з 2017 року працює, але коштів в комунальне підприємство не вистачає для того, щоб цей процес безболісно проходив. Не вистачає так само техніки. Ну, все опирається в кошти. Подібний проєкт з роздільного збору сміття, не проєкт, а ідея, вже функціонує у Демидівці. Пане Вікторе, пане Сергію, хто з вас може краще трошечки розказати, чи у вас були якісь складнощі із його впровадженням таких новацій? Перші кроки по створенню комплексної системи поводження з твердими побутовими відходами були зроблені відразу після створення громади. Ми ініціювали співпрацю між муніципальною і сусідніми громадами. І вже до кінця 2018 року ми змогли укласти міжмуніципальну угоду із Бокіймівською об'єднаною громадою, Боремельською об'єднаною громадою та Буковиївською сільською радою. Таким чином ми підписали такий стратегічний документ, який дозволить нам вже взяти участь у конкурсі проєктів від Державного фонду регіонального розвитку, залучити вже більш значне фінансування, аніж це можливо там з обласного бюджету чи інших місцевих ресурсів. Оскільки для того, щоб запустити повністю цю систему, потрібно і значні обсяг фінансування на спеціальну комунальну техніку, і на облаштування та будівництво майданчиків, і на облаштування сміттєзвалища, і відповідно цех по сортуванню. Але перші такі кроки, які вже можна сказати так похвалитися, це придбано за кошти природоохоронного фонду січасті контейнери, прес, які були встановлені, контейнери встановлені по селах нашої громади, по Старостинських округах, в Демидівці в селищі. І пластик, відповідно, вже збирається, він не йде у загальне сміття, він пресується відповідним гідравлічним пресом, наразі накопичується. Тобто вже запускається така повноцінна система. Так, пане Вікторе, Павле, відразу тоді до вас запитання. Знаєш, що це не єдиний проєкт, який ви зараз вже маєте, правильно? Які ще? Цього року ще також проєкт по комунальному господарству у нас поданий, який має до кінця року дуже великі шанси на те, що він буде переможний, по закупівлі трактора і спеціального обладнання, яке також має на меті все-таки такі розвиткові сподівання, тому що як допоможе нам із сміттям, транспортуванням допомогти, так і зможе надавати дуже багато послуг, як по території селищної ради по роботі комунального господарства, так і для населення. Які ще, скажімо так, джерела фінансування шукає для себе селищна рада? Можливо, як залучаєте до себе інвесторів? Можливо, підприємців якось до себе закликаєте? Діліться своїми секретами. Mm. Так, хто?
Будь ласка, пане Микола. Ну, дивіться, на рахунок інвесторів. Так само, наприклад, зараз наша проблема в тому, що в нас немає генерального плану. Якщо немає генерального плану, тобто немає чіткого розмежування територій, де знаходиться промислова зона, де знаходиться... Тобто ми не можемо навіть дати якийсь там промисловий майданчик під якомусь інвестору, щоб він міг почати там якийсь серйозний бізнес. Так само повноваження, наприклад. Зараз законодавство все-таки ще працює в режимі для ОТГ і в режимі для звичайних сільських селищних рад, які мають адміністрації, які мають свої повноваження. Відповідно, в цьому плані також є деякі проблеми. Але все-таки з інвесторами працюємо, доробляємо генплани населених пунктів і перспективи, якби в цьому напрямку маємо також хороші сподівання. Пане Микола, маєте що додати? Так, ну я хотів би трішки ще додати стосовно цих проєктів. Тобто ми намагаємося, ну, як сказати, проєкти для нас це нове, тому що ну, до нас якби, проєктів таких по селищній раді взагалі ніяких не було, не проводилось. Тобто якоїсь практики чи досвіду роботи в цьому напрямку взагалі не було. Але ну, бажання було дуже велике. І ми відвідували різні семінари, де нас запрошували, активно в цьому приймали участь. І ну, завдяки цьому, ну, на превеликий жаль, як на мене, ці проекти ми писали от заступником двоє. Тобто він писав один проект, я писав другий, потім ми обмінювалися, він перевіряв мій, я перевіряв його, і ми таким чином подавали. До цього у нас була така практика. Ми перші наші проекти, ми їх написали аж 11 і подали через районну, через район. Якби, ну, район він же ж більш розвинутий, він більше працювала, структура. От, і ми мали надію в тому, що все-таки можливість хоча б одного проєкту спрацює. На жаль, ці сподівання закінчились неуспішно, і я прийняв після цього рішення, що відповідно повинні самі кількість зменшити написання проєктів, краще їх, тобто якісніше вони були, але подавати їх ну, хоча б мінімум два. Ну і так склалося, слава Богу, що ми в тому році виграли, в цьому році у нас ще один проєкт спрацював по туризму. От, і надіюся, що ще до кінця року ще один спрацює, тому що якщо взяти по цьому ж самому роздільному сміттю, проєкт дуже чудовий, він зараз в мас-медіа кругом якби, на слуху, всі запроваджують. Я хочу сказати, що ми в районі були перші, хто запровадив, і прийшли до цього також ми перші. І ще Павло Олександрович забув сказати про те, що в ході цього проєкту було разом з навчальним закладом, зі школою, був розроблений такий міні-фільм чи ролик, як правильно назвати, я вже не знаю, де дітей, якби в форматі такого мультфільму, дітей навчають, як правильно сортувати, ділити це сміття. Чому? Тому що, як на мене, старше покоління важче переконати, ну, чи навчити, як правильно от сортувати, де сортувати і так далі. Тобто на сортування йде там от 4 чи 5 там секцій, в Японії це вже 30. Тобто, ну, зрозуміло, рівень, але ми повинні до цього якби тягнутися. Щоб швидше цей процес, тобто люди, які вже старші, їх перевчить важче, воно повинно йти від молоді. І тому школа, тому дитячий садочок, тому навчальний заклад наш є ПТУ. Ось. І, ну, я не знаю, великі прогалини в тому, що якби не активно включається громадськість. Тобто є в нас створена спеціальна громадська організація. Чому? Тому що велику перевагу дають також в проєктах інші якби європейські структури чи американські, вони більше дають перевагу не державним структурам, а громадським об'єднанням. Тому було створено в нас на території селищної ради громадські об'єднання. І вони також приймають участь, тобто вони декілька проєктів вони також писали і а деякі ще в процесі. Ну, маю велике сподівання, просто розумієте, нам важко конкурувати з ОТГ. Чому? Тому що сьогодні наголошували, і все-таки хочу знову наголосити, що
навіть люди, які приймають ці проекти, коли нам говорять, що от у вас проект дуже чудовий, от зараз у нас лежить один проект, він сказали, що взагалі найкращий. Але йому не дають рух чого, бо все-таки дають перевагу ОТГ. Тобто всім громадам, які от громади перші, які подавали будь-які проекти, вони всі в них просто пішли. Без їх навіть не перевіряли, так як ми перевіряли. Ми були, подавали передостатній проект. Ми там сиділи, поїхали зранку і сиділи там аж до ночі, переписували все. Ну, тобто коригували. Ну, от такий процес. Так, прошу. Хочу ще не згадав все-таки про цей рік, що один проєкт у нас має перспективу в тому, що він переможе, але один все-таки переміг по туризму. Це медове коло, активізація громад. Ми просто там якби не співавтори цього проєкту, співучасники цього проєкту. Це буде проєкт по розвитку туризму на території нашої селищної ради. Розробка маршрутів туристичних, геолокацій і дослідження наших територій на перспективу розвитку туризму в найближчі роки. Почули вас, пане Сергію. Ось тут такий закид, мовляв, ОТГ, і всі проекти швиденько погоджують. Насправді так легко вигравати? Хочу частково і погодитися, і час заперечити, оскільки ОТГ, об'єднана громада, має можливість більше зосередитись саме на написанні проєктів. Тобто, наприклад, на нашому в Демидівці у нас створений окремий є відділ, який саме зосереджений на тому, щоб писати якісно ці заявки, щоб можна було відповідно десь і поїхати, чи на навчання якесь, чи на відшукати якусь ідею, чи поспілкуватися під час обміну досвідом, ну і таке подібне. Сільські ради до того, вони не мали такої ні можливості поїхати, ні людських ресурсів, щоб відповідно направити на якийсь тренінг, чи заняття, чи тому подібне. Оскільки такі заходи дуже часто проводяться, але відповідно це треба вже на них відвідувати. Друге, що хочу звернути увагу, ми схожі із Соснівською селищною радою, саме тим, що теж там беруть акцент на розвитку туризму. Ми вважаємо те, що Демінська громада, вона може залучити значні ресурси, саме щоб нас про нас почули більш ширше, завдяки тому, що ми будемо залучати туристичні потоки, саме будемо розвивати туристичні маршрути, створювати унікальні продукти, які будуть чути не тільки в нашій області, а й в західному регіоні. Ось для цього ми беремо участь теж в різних проектах. І для цього працюємо саме і через громадський сектор. Адже правильно теж хочу підтвердити слова і саме пана Миколи, що дуже багато конкурсів проєктів, вони орієнтовані не на державний сектор, а саме на громадський сектор. Тобто потрібно мати комунікацію, співпрацю саме із громадськими організаціями, які повинні дислокуватися саме в громаді. Ось, і вже можна тоді співпрацювати з ними, чи на умовах співучасті подавати, чи вже відповідно вони можуть подавати такі заявки. Одним із прикладів це може бути, у нас, наприклад, от зараз саме реалізовується один із проєктів, який громадська організація виграла від Українського культурного фонду. Ось там, от, наприклад, селища рада не змогла здобути підтримку, а громадська організація саме ось залучила фінансування. Пане Миколо, була репліка, так. У мене є пропозиція пана Сергія, пана Віктора. Дивіться, ви також, я розумію, вам просто чуть-чуть простіше, бо ви вже в ОТГ, але я бачу, що ми якби думаємо і рухаємося в одному напрямку. У нас складніше, тому що ОТГ все-таки в нас ще немає. Але в мене є пропозиція, ви знаєте, можливо, люди нас не знають, а можливо знають, не знаю, але більше дають перевагу також громадам або сільським радам, або ОТГ, або в даному випадку ви ОТГ, ми просто там селищна рада, які спільно пишуть проекти. Тому в мене пропозиція до вас, ми даними обміняємося, але на загал просто приїхати, можливості, ви говорили, там можливості їздити. Зрозуміло. Але я пропозицію хочу свою озвучити в тому, що давайте напишемо спільний якийсь проєкт, він тоді буде мати більші шанси в чомусь виграти. Ну, в якихось напрямках. Тобто ми потім можемо обмінятися контактами і, можливо, якийсь спільний проєкт, в даному випадку ми в цьому році також спільний проєкт виграли по туризму. Можливо, ми на слідуючий рік заложимо якийсь спільний проєкт і, дасть Бог, ми цей проєкт реалізуємо. Це моя пропозиція. Я згідний з вами, Микола, через те, що у нас ми бачимо дуже багато спільного. Так.
спільні проблеми і спільна кількість населення і громади. Практично у вас селищна рада, наша громада. Будемо раді співпрацювати. Дякую, все. Ось тримаюся. Так просто на перший погляд будуються мости. Сподіваюся, співпраця насправді буде плідною. Пане Павле, маєте нагоду, можливо, консультації як колеги, який має також досвід на написанні проєктів? Можливо, маєте запитання? Ну, насправді, в нас схожа вже є угода із Гольчанською селищною радою, підписана про міжмуніципальне співробітництво. Ми в чомусь дуже багато беремо з них приклад, тому що вони працюють також в режимі селищної ради, вони пробували створити громаду, в них також це йшло дуже непросто, дуже складно. Там молодий очільник Микола Панчук, і вони все-таки вирішили йти, якщо не можуть вони створити громаду, то будуть вони працювати в такому режимі селищної ради, але завдяки проєктам. Вони створили також такий відділ розвитковий, злучили туди людей, які займаються суто проектами і мають в цьому плані дуже великі досягнення. Тому ми з ними в цьому плані співпрацюємо за рахунок договору про міжмуніципальне співробітництво. І також з ними будемо подавати спільний проект. Хочемо розширити це до більших меж, наприклад, так само з Демидівкою. Пане Сергію, від вас такі, можливо, кілька ключових порад, аби проекти справді не тільки вигравалися, а ще й працювали. Ну, хочу зауважити, що не потрібно зупинятися, потрібно твердо йти на своєму шляху, якщо у вас є хороші ідеї, їх розвивати, залучати до їх опрацювання громадськість, жителів, оскільки вони можуть значно допомогти в цьому, саме в тому, щоб із хорошої ідеї створити дійсно робочий, якісний проєкт, який буде не тільки під час проєктного циклу працювати, а й після його завершення, що є не менш важливо. Цим ви покажете, що ви дійсно громада, яка враховує всі думки, і ну, відповідно буде відповідна грантова історія, і будуть підтримувати і надалі фонди, оскільки за цим ну, дуже уважно стежать. Що ж, дякую вам, пане Сергію. А нашим глядачам я нагадаю, що на сайті телеканалу «Рівне 1» розміщений спеціальний тест, наскільки добре ви знаєте реформи. Долучайтеся до нього, давайте свої відповіді, сподіваюся, більшість із них буде правильно. Публікуйте результати у соціальній мережі Facebook, позначайте телеканал «Рівне 1». І серед тих, хто найкраще відповідатиме на ці запитання тесту, ми оберемо переможців, тобто тих людей, які зможуть прийти на телеканал «Рівне 1» з екскурсією, побачити, як працюють наші журналісти, можливо, навіть познайомитися з ними особисто і, можливо, навіть спробувати себе у ролі журналістів. Хто знає, можливо, саме ви і будете нашим майбутнім колегою. Також долучайтеся до наших прямих ефірів. Ми традиційно відвідуємо різноманітні населені пункти, об'єднані громади та також пункти, які ще не об'єдналися. Долучайтеся, ставте свої запитання, слухайте досвід інших, ну і головне, також висловлюйте і свої думки. А ми хочемо поговорити іще на одну тему, яка торкається не тільки об'єднані громади, але й інші населені пункти. Власне, та тема, яка насправді торкається всіх – реформа освіти. У нас відбулася деяка заміна гостей у наших студіях. Отож, до нас приєдналася Віра Чернишина, директор опорного закладу Соснівський НВК гімназія ЗОШ першого ступеня. Вітаю вас, пані Віро. Добрий вечір. Знаю, що також новий гість у нас і в Демидівській студії. Це Олена Грицюта, начальник управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Демидівської селищної ради. Що ж, шановні пані, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нас. І відразу перше запитання. Освітяни вже знають, що таке працювати по-новому з іншими змінами і змінами, оскільки, напевно, освіта змінюється найшвидше і найчастіше. Пані Віро, відразу до вас запитання. Ви керуєте опорним закладом. Скажіть, як можете порівняти звичайна школа і цілий опорний заклад, який має філії? Чи є різниця для вас, як для керівника? Добрий вечір, шановні колеги та учасники заходу. Щиро вітаю всіх з початком нового навчального року.
натхнення, творчості, добра. Нехай цей навчальний рік буде успішним та спокійним. Ну, в заклад нас працює в статусі опорного закладу майже 2 роки. І ми відразу відчули, хоча перші кроки реформи завжди даються надзвичайно важко. З острахом приймали це рішення. Але сьогодні я з вдячністю хочу сказати про те, що перші кроки хоч були важкі, але були успішними. Адже освітяни вміють працювати над реалізацією освітянських реформ, проблем. Скажу, що за період роботи нашого навчального закладу в такому статусі ми отримали підтримку з боку і районної влади, і начальника управління освіти нашого району. Тобто ми проводили відповідні навчання для того, щоб хоч який-небудь досвід здобути в роботі опорного закладу. Скажу чесно і відверто, що роботи надзвичайно багато, адже необхідно було створити якісний освітній простір. Це не тільки затишні мебльовані кабінети, методична література, а й створити атмосферу доброти, співпраці вчителя та учнів. Отримали ми й хорошу фінансову підтримку. Без цього важко, напевно. Да, повірте, на протязі цих 2 років ми отримали майже 6 мільйонів підтримки, це освітня субвенція та місцеві кошти. За цей період ми маємо ще один шкільний автобус. У нас один вже є. Ми отримали надзвичайно багато комп'ютерної техніки, мебльовані кабінети. Скажімо, що в ході підготовки до цього навчального року перекрита покрівля даху. Зараз проводиться робота по перекриттю даху філії Губківська ЗОШ перших ступенів. Тобто ми маємо хорошу підтримку з боку керівництва нашого району. Скажу, якщо я сьогодні почула, що голова ради, що вони отримали на протязі 2 років таку кількість грошей, то наш опорний заклад в районі отримав величезну в цьому плані підтримку, і тому кожен вчитель розуміє, що повинна бути певна віддача. Адже гарний вчитель сьогодні – це супер задача взагалі в роботі кожного навчального закладу. Дякую вам, пані Віро. От ви все ж таки маєте досвід роботи з районним управлінням культури. Пані Олена очолює, скажімо так, власний відділ, який поєднує дуже багато різноманітних функцій. Пані Олена, освіта у вас в громаді перейшла у ваше підпорядкування. Розкажіть, власне, наскільки складно самотужки керувати, не розраховуючи, можливо, на районну підтримку? Чи впораєтеся, чи все гаразд? Доброго вечора. У нас управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Чи важко, чи легко судити в дану хвилину, мабуть, що не варто, через те, що громада, яка утворилася, і разом з тим в той же час перейшли всі заклади освіти на баланс селищної ради, звісно, треба було владнати систему роботи закладів, владнати співпрацю з директорами закладів загальної середньої освіти, позашкільної освіти. Тому ось такі моменти властиві були. Наступне, чи якимось чином фінансова підтримка йшла з боку районного відділу чи освіти, то фактично вони до наших закладів ніякого відношення не мали, тому підтримки якоїсь фінансової нам не потрібно було і зрештою ми її не чекали. На рахунок тих закладів, які є в нас на сьогодні. Я от від пані колеги почула, що в них такий от хороший, потужний опорний заклад. У нас теж створені 2 опорні заклади, які теж мають прекрасне фінансування на сьогоднішній день. Але всього-навсього вони функціонують 1 рік. І таких фінансової такої підтримки, якої має пані, вони, на жаль, не мають, тому що в нас такого ресурсу немає. Але все ж таки з утворенням оцих опорних закладів вони покращили і покращують далі свої матеріально-технічне забезпечення. Разом з тим, в один із опорних закладів придбається шкільний автобус. На сьогодні тривають тендерні пропозиції. Тобто робота, скажімо так, теж продовжується в цьому напрямку.
Наступне, казати, чи щось краще, чи гірше стало для закладів освіти, мабуть, все-таки краще запитати директорів закладів загальної середньої освіти чи позашкільної освіти. Тому що я буду говорити, да, ми дуже багато виділяємо для закладів. Ми зробили дуже багато в самі заклади загальної середньої освіти. Тобто це і капітальні ремонти. Я їх можу всі перерахувати, але те, що я кажу, знаєте, буде говорити про те, що я дуже багато, зробили багато. Да? Якби це говорили директори шкіл, чи, скажімо, чи директори закладів позашкільної освіти, з їхніх вуст, мабуть, би це по-іншому сприймалося б, і якась інша, мабуть, була би і реакція. Що стосується пані Олена, тих, маленька якщо... пауза, переб'ю вас на одну секунду. Іванко, будь ласка, подивіться, можливо, поряд у вас там є представники освітяни, які, ну, можливо, якщо пані Олена не хоче так вже вихвалятися, можливо, також поділилися б тим, що було зроблено у їхніх закладах, а ми поки дослухаємо пані Олену. Перепрошую, слухаю вас. Наступне, на що би я хотіла акцентувати увагу, всі бояться чомусь вступати в громаду і якось з осторогою до цього ставляться. Я думаю, що не варто цього боятися, тому що кожна громада дбає за своє майбутнє. Тобто ті дітки, які в нас навчаються в закладах загальної середньої освіти, це саме наше майбутнє. І ми повинні в них вкладати максимум фінансового ресурсу для того, щоб мати в майбутньому віддачу, для того, щоб мати розумне покоління. Наступне, ми також дуже працюємо над покращенням матеріально-технічного забезпечення закладів дошкільної освіти. В минулому році і вже в цьому році чимало придбано дидактичних матеріалів, чимало придбано різного обладнання, комп'ютерного в тому числі. Ми не зупиняємося на тому, що в нас є, ми рухаємося вперед і сподіваємося, що за рік, за другий матеріально-технічне забезпечення всіх закладів освіти буде на належному рівні. Дякую вам. Так, пані Олено, дякуємо вам. Іванко, підкажіть, чи можемо ми послухати? На жаль, Ірина відмовляється, чомусь говорити не хочуть, не знаю. Зрозуміло. Ну що ж, тоді, пані Олена, відразу до вас тоді таке запитання. Ви керуєте цілим відділом, управлінням. Підкажіть, проблема малокомплектних шкіл, яка насправді є великою проблемою для всієї України, чи торкнулася вона вас і як ви вирішуєте її у себе в громаді? Звісно, в нашій громаді теж є малокомплектні, на жаль, школи, але на сьогоднішній день жодна з них не припинили свою діяльність. На 1 вересня вони всі приступили до роботи, і дітки, які навчалися в даних закладах, продовжують навчатися. А як буде далі з нового навчального року, чи, можливо, навіть законодавчі якісь зміни будуть з нового року, тоді, відповідно, будемо думати, як нам діяти. Дякую. Пані Віро, відразу до вас тоді запитання. Наскільки, чи можна говорити про повну заповнюваність класів та навчального вашого закладу та філій? Чи теж є проблема з нестачею учнів? Зрозумієте, це проблема майже кожного навчального закладу. Є філії, де дійсно малочисельна кількість учнів, тобто кількість учнів не зростає, а зменшує. Для прикладу, скажу такі, що як раніше в закладі, скажімо, ми набирали 0,2 класи, то ця тенденція понад уже 3 років, скажімо, зникла. Ми набираємо там до 20, 12, 13 учнів. Можливо, учнів бояться йти в 10 класи в зв'язку з тим, що проводить зовнішнє незалежне оцінювання. І цей острах, це є на перешкоді для того, щоб продовжити навчання, здобувати загальну середню освіту. Але як вирішити все-таки ось цю проблему? Розумію, що демографічний бум, при тому відразу дітьми 10-11 класу, ну ніяк не влаштуєш. Зрозуміло, що необхідно багато працювати з батьками і з учнями для того, щоб зрозуміти, що учень повинен отримати загальну середню освіту і далі продовжити навчання. І ми ставку робимо на те, щоб активізувати роботу з батьками, донести до кожного батька потребу в тому, що дитина повинна отримати знання в загальній середній освіті, в загальній середній школі. Пані Олено, як ви вирішуєте цю проблему з малокомплектними школами та, можливо, з нестачею діток у навчальних закладах?
Нестача діток у навчальних закладах дійсно є на сьогоднішній день. Але примусити когось з батьків віддати дитину в ту чи іншу школу ми не маємо ніякого права. Тобто батьки на сьогоднішній день вирішують, де їхнім діткам навчатися, в якому закладі освіти. Незалежно від того, чи він там хорошу освіту надає, чи, можливо, не зовсім, як декому здається. Але на сьогоднішній день варто би було би звертати всім батькам на якість наданих освітніх послуг. Тобто, фактично, кожна малокомплектна школа, яка на сьогодні у мене є, да, вони надають освітні послуги, але дітки не мають широкого кола спілкувань. Вони не мають можливості відвідувати ті гуртки, які мають заклади великого масштабу. До прикладу, якщо взяти, наприклад, опорний заклад Демидівський ліцей, в якому на сьогоднішній день в якому займається 531 дитина, і філія, яка є в цьому закладі першого-другого ступеня, в якій займається 30 діток. Тобто, уявіть собі картину, з 5 по 9 клас дуже мала кількість дітей, дуже мала. Так само і з 1 по 4. Тому ми дуже просили батьків і просили педагогів цього закладу, що все ж таки варто, мабуть, переконати і діток, що, можливо, вам прийдеться ходити в інший заклад з нового навчального року. Але якось на ці переконання дуже дивно реагують, мабуть, тому що все-таки відіграє дуже велику роль сполучення між селами. В не зовсім хорошому стані дороги, не зовсім хорошому стані автобуси, тобто ті перевізники, які здійснюють перевезення. Тобто, якщо ми закупимо новий автобус, ми зможемо довозити діток до опорного закладу. На сьогодні того автобуса ще немає. З перевізниками, я ще раз наголошую, домовитись про те, що регулярно діти будуть доставлені до школи, просто нереально. Хоча ми це намагалися теж зробити. Тому залишається ситуація на тому рівні, на якому вона залишається. Дітки в Глибокодолинську, бо, мабуть, саме Глибокодолинська всім цікава філія першого-другого ступеня, пішли на 1 вересня у той заклад, де вони навчалися. Що стосується інших малокомплектних шкіл, я так думаю, що все ж таки прислухається до наших порад і Міністерство освіти, і Міністерство фінансів, і все-таки врегулюють на законному рівні ці питання наповнюваності класів, наповнюваності шкіл. Чітко буде прописано, скільки, де, чого, кого має бути. От тоді можна було би рухатися далі. І зрештою врахують питання доставки дітей до закладів освіти більшого масштабу, забезпечення шкільними автобусами, фінансуванням і так далі. Що ж, власне, це насправді невелика проблема для усіх навчальних закладів, я думаю, по всій Україні. Але хочеться згадати ще тему, про яку, ну, так вже заведено говорити з посмішкою. Я хочу поговорити про реформу нової української школи. Пані Віро, відразу до вас запитання. Сам ваш заклад змінився від моменту впровадження цієї реформи? Ну і, власне, як адаптувалися педагоги та учні? Ну, нова українська школа стартувала в минулому навчальному році. Повірте, що це покладає великі, скажімо, зобов'язання на кожного члена педагогічного колективу. Якщо аналізувати, які сталися зміни, повірте, з часу старту вчителі занадто багато почали часу приділяти самоосвіті і самопідготовці. Тобто ми відчули підвищення професійного та фахового рівня. Зросла результативність роботи з обдарованими учнями. Якщо порівнювати минулі роки, то ми маємо 50 призових місць районного, обласного та всеукраїнського рівнів. Це говорить про хорошу професійну підготовку наших вчителів. Разом з тим, що створена хороша матеріальна база. Ми отримали дуже багато і меблів, і комп'ютерної техніки, як я вже говорила, телевізори. Філії отримали комп'ютери, телевізори, які до цього часу практично не мали. І зрозуміло, що вчитель повинен розуміти, що держава зобов'язує працювати набагато краще, активніше, і створюючи певний освітній якісний простір. Ну, якщо порівняти те, що говорить колега, що в них відсутні автобуси, ми маємо два
шкільних автобусів, які підвозять дітей на навчання і з навчання. Хоча є певна проблема тим, що дороги неякісні, і це вимагає певних зусиль. Тому в цьому плані ми дуже гарно співпрацюємо з головою селищної ради. Є допомога, підтримка і розуміння. І скажу те, що Микола Володимирович дуже розуміється в освітянських проблемах. Він випускник нашого закладу. І він започаткував, мабуть, один єдиний в районі конкурс на отримання грошової винагороди кращому вчителю закладу та кращому учневі закладу. І щоріч на святі ми отримуємо таку винагороду. Одночасно скажу те, що з боку є підтримка в плані того, що багато є виробничих проблем, недоліків, але завжди ми вирішуємо ці питання спільно. Я вважаю, якщо буде створена громада, то в цьому плані ми будемо працювати ще активніше. Підтримка і розуміння. Я вважаю, що хлопці на своєму місці знають, що роблять. Є в кожному недолі, в кожного є проблеми, але я вважаю, що в співпраці, в розумінні ми спільно будемо вирішувати і в новій українській школі бути. Дякую вам. Пані Олено, таке ж запитання відразу до вас. Як у вас адаптувалася нова українська школа? Знаєте, дуже велике здивування ми побачили у вчителів, у батьків, ну і зрештою у директорів, керівників закладів загальної і середньої освіти, коли почали закуплювати масово дидактичні матеріали, змінювати шкільні меблі, забезпечувати комп'ютерною технікою. Тобто на сьогоднішній день за новою українською школою працює перший та другий клас. І діти, батьки і педагоги задоволені через те, що, по-перше, дуже хороша матеріальна база, дуже хороше матеріальне забезпечення, дуже хороші відгуки два підряд роки. І я так думаю, що вона була і буде, і варто її продовжувати на наступні роки через те, що це дійсно зміни, які відчувають усі і в кращу сторону. Дякую вам, пані Олено. Ну що ж, власне, час нашої програми добігає до кінця, але я не можу не поставити, напевно, ключове питання нашої програми. Ну, не дарма програма називається «Реформи працюють», але от чи працюють вони насправді, мені хочеться запитати у голів і Демидівки, і Соснового. Пане Вікторе, чи працюють реформи у Демидівці? Звичайно, реформи в Демидівці працюють. І вони й далі будуть працювати, і громада над цим буде теж працювати, щоб реформи продовжувалися і змінювалися, і рівень життя наших громадян піднімався, покращувався. Пане Миколо, працюють реформи у Сосновому? Працюють. Я хочу сказати, що не потрібно боятися реформ, рухатись вперед, тому що ми вже живемо не в Радянському Союзі, є велика можливість рухатись, розвиватися і реформам бути, і потрібно просто рухатись. Я хотів би ще, користуючись нагодою, якщо дозволите, чуть-чуть вернутися до грантів. Ми приймаємо участь у медовому колі, це обласне такий, проводиться туристичний, і хочу запросити всіх бажаючих до нас фестиваль. Ми проводимо уже третій рік фестиваль «День гарячого казана поліської кухні», який відбудеться 29 вересня, урочисте відкриття о 12-й годині. Якщо можна, оператори покажуть таке запрошення. Я всіх, користуючись нагодою, хочу запросити до нас на свято. Свято ми розвиваємо і надіюсь, що воно буде більш успішним і успішним. Тому всіх буду радий бачити. Ну, можливо, буде така чудова нагода і представникам Демидівської ОТГ таки доїхати до вас у гості. Що ж, це була програма «Реформи працюють». Мене звати Ірина Нечепорук. І сьогодні ми об'єднували телемостом Демидівську об'єднану громаду та селище Соснове. Залишайтеся на телеканалі «Рівне-1». Попереду чимало цікаво і ще більше корисних і насправді цікавих розмов.